Ви всі чули вчора, які в нас були ворожі обстріли. І завдяки, на жаль, цим ворожим обстрілом в нас на сьогоднішній день, по попереднім даним, які ми зібрали, в нас пошкоджено 33 житлових будівлі в двох районах міста. Це більшою частиною вибиті вікна, віконні блоки, біля 300 вікон, пошкоджені двері, пошкоджені покрівлі, дуже багато пошкоджено покрівель. Але з самого ранку всі комунальні служби активно, після того, як були завершені слідчі дії і нам надали дозвіл проводити роботу по відновленню, всі комунальні служби міста приступили до роботи. Прибираємо сміття, прибираємо уламки вибитих вікон, деревини і так далі. На сьогоднішній день є пошкодження інфраструктурних об'єктів, комунікації, і зараз саме всі і комунальні служби, і служби, які надають ці послуги, працюють над відновленням інженерних мереж. Я вважаю, що ми це все швидко налагодимо. Зараз розгорнуті в тих двох районах міста штаби для того, щоб всі мешканці, які постраждали від цих ворожих обстрілів агресора, мали змогу оформити акти та отримати та подати їх в районні адміністрації для отримання матеріальної допомоги. Додатково працюємо з мешканцями, розповідаємо і ми роз'ясняємо, яким чином ще податись до Е-відновлення, знову ж таки, для отримання допомоги. Всі будинки обстежуються, всі будинки будуть відновлені, все буде Україна і ми переможемо.